Який обігрівач придбати на зиму? Електричний конвектор – це найбільш безпечний варіант. Він прогріває площу приміщення рівномірно. Термовентилятор – швидко прогріває площу приміщення частинами, але сушить повітря. Інфрачервоний обігрівач – для зігрівання певної частини площі приміщення. Масляний обігрівач – витрачає багато електроенергії і не підходить для великих площ. Кондиціонер – дієво та безпечно, але дорого придбати і дорого обслуговувати. Пічка-буржуйка – тільки для приватного житла з димоходом. Для багатоповерхівок небезпечно. Перш ніж придбати обігрівач, перевірте електричну проводку. Не використовуйте прилади довше терміну експлуатації, зазначеного виробником. Якщо у вас приватний будинок з твердопаливним котлом, запасіться паливом. Якщо там є піч, дровами. Поділіться цими порадами. Це може врятувати. Довідка.інфо